Степан Бандера, великий син українського народу, довголітній керівник революційної боротьби за державну незалежність України, голова проводу закордонних частин організації українських націоналістів, загинув з ворожої руки. Ця сумна вістка блискавкою облетіла весь світ. З усіх країн вільного світу напливають телеграми й листи з висловами найглибшого співчуття для опечаленої родини, для проводу закордонних частин організації українських націоналістів в парі зі запевненнями про непохитну вірність життєвому заповітові славної пам'яті провідника української визвольної революції. За упокійні богослуження в церкві святого Івана Хрестителя. Їх Екселенція Кер Платон, українське духовенство з усієї Західної Німеччини. Мертвих і живим, і мертвим бодая, Христос, істинний Бог наш, молитвопечисія матері, святих славних, всехвальних апостол, преподобний, боносних отечі наших і всіх святих душ од нас, приставшогося раба свого Стефана, і мужнеч поребення творим синіх праведних учинить, нідрі Авраама упокоїть, і соправедними причтеть, і нас помілует, яко Бог і човіко любить. Останній погляд на дороге обличчя, сковане маєстатом смерті. О блаженнімо спені, вічний покой подаш, Господи, присно поминаємо рабу Твоєму Стефану і сотвори йому вічною похід в останню дорогу. Yeah.
До місця вічного спочинку провідника проводжають тисячі. Гордому смутку супроводить домовину велика українська громада. Особах своїх представників за цією домовиною ступає вся українська нація, всі свободолюбні народи. Останній салют провідникові від воюючої України, від антибольшевицького блоку народів, від народів вільного світу. Прапороносець упав в бою, але прапор боротьби підхоплює ціла нація і понесе його далі, вірна заповітам свого великого сина, вірна тому, що він проповідував, і правду чого освятив власною кров'ю. Як останній наш салют складаємо на твоїй домовині воду з Чорного моря, а поруч неї грудку землі з України. Вся Україна плаче по тобі, але не слізьми розпуки, жалю і болю, лише покликом нашого пророка «Вставайте! Кайдани порвіте! Як довго наші народи страждають та домагаються національної свободи, так довго ми з непослабленою силою будемо боротися!»